Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 17 березня, четвер, це 749-й день анексії Криму. Україна виконала всі умови для безвізового режиму. Про це заявив голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер після зустрічі з головою Європейської ради Дональдом Туском і президентом України Петром Порошенко. Європейська комісія запропонує скасування віз вже у квітні цього року. Напередодні у Києві прийняли закон про введення електронного декларування для посадових осіб і доукомплектування новими членами Національного агентства з попередження корупції, що дозволяє йому почати роботу. Триває чергове засідання Верховного суду Криму у справі про заборону діяльності меджлісу кримськотатарського народу в зв'язку з екстремістською діяльністю. Засідання було перенесено через необхідність вивчення матеріалів, наданих прокуратурою російської адміністрації півострова як доказів їхнього позову. До зали суду допустили першого заступника меджлісу Нарімана Джеліала і адвоката Джеміля Темішева. Членів меджлісу, ЗМІ та інших попросили залишити приміщення до оголошення вироку. Наразі суд триває. После длительного совещания принял решение удовлетворить ранее поданное ходатайство защиты в той части, что необходимо детализировать, кто из подсудимых, когда, в отношении кого применял насилие, где, какие там разрабатывались там эти планы по дестабилизации ситуации. Какое государство, Украина или Россия, в результате этих действий пострадало? После такого ходатайства суд пришел в замешательство и в конце концов принял решение удовлетворить ходатайство и отправить данное судебное дело на доследование в следственные органы и в прокуратуру. Ну, они опять сейчас статус подозреваемых, значит, переходят, да? Им должны вручить новое обвинительное заключение, полностью где детально будет указано их правонарушения. После этого все это дело должно быть передано в прокуратуру, а потом уже в судебную санкцию. Ну и, к сожалению, все это время они будут находиться под арестом. На російське правосуддя розраховувати не варто і потрібно готуватися до заборони меджлісу в Криму. Правозахисники спрогнозували розвиток судового переслідування представницького органу кримських татар на півострові. Вони ж оцінили спроможності України захищати своїх громадян. Заборона меджлісу в Криму перетворює кримських татар на потенційних екстремістів та терористів. Впевнені правозахисники. Силовим структурам Росії не доведеться доводити провину людини. Для обвинувального вироку вистачить свідоцтв про участь в роботі національного представницького органу або симпатії до нього. У відповідь на дії Росії український омбудсмен Вікторія Лодьковська пропонує оформити офіційний статус цієї організації в Україні. Ми ще досі не прийняли відповідний проєкт закону, який визначає статус корінних народів. Це раз. Не зовсім дзеркального, але відповідного кроку з боку України на можливу акцію в Російській Федерації щодо заборони меджлісу, можливо, одним з варіантів могло б бути те, що у нас в законодавстві з'явився би такий орган. І у нас би було б визначено їх місце у нас на території підконтрольній Україні. Я думаю, що це могло б значно полегшити життя, в тому числі і тих, хто належить до цієї організації, і в разі заборони буде під величезним тиском, і їх життя буде в небезпеці. Щоб захистити своїх людей, Україні знадобиться міжнародна підтримка, переконані правозахисники. Одним з таких точок прикладання зусиль – це все ж таки зараз говорити про необхідність посилення цих санкцій міжнародних. Да, звичайно, це не має такої гарантії, що зупиняться всі політичні переслідування, але це буде чіткий сигнал Російської Федерації, що міжнародна спільнота спостерігає за погіршенням клімату, прав людини на території і ефективно діє. Поки ж Україна може гарантувати безпеку тільки на підконтрольній території. За 2 роки Крим вже покинули 22 тисячі чоловік. Після заборони меджлісу потік переселенців може вирости, вважають експерти. Роман Спірідонов, Асан Емінов, Заман, АТР. В окупованому Криму меджлісу мстять за так званий референдум та вибори в місцеві органи влади. Про це на брифінгу заявив член меджлісу Ескандер Барієв. 2 роки тому кримські татари масово проігнорували їх.
Крім цього, окупанти не змогли домовитися про співпрацю з представницьким органом корінного народу. Забороною меджлісу окупаційна влада планує витіснити за межі Криму активних людей. Сегодня, в 21 веке, мы являемся свидетелями тех сталинских судов и Советского Союза, и нацистских судов фашистской Германии. Суд, который проходит над Меджлисом крымско-татарского народа, это практически суд над всем крымско-татарским народом. Оккупационная власть будет пытаться либо этих людей загнать в ту ситуацию, когда они не смогут проявлять активно свою работу, либо для того, чтобы вытеснить их вообще за пределы Крыма. Однозначно Меджлис будет продолжать свою работу. И уже подготовлено положение о чрезвычайном режиме работы национальных органов самоуправления кримськотатарського народу. Вирішити цю проблему от тільки точечно, тільки говорячи там про справи от тих більше 30 кримських політичних ув'язнених сьогодні, це мало що дасть. Це потрібно, на все це потрібно дивитися дійсно в широкому пакетному контексті, зокрема і анексії Криму. Просто думати всім, в тому числі і в країнах Заходу, які зацікавлені в зніманні санкцій стосовно Росії, про те, що вони також відповідальні значною мірою за те, що сьогодні відбувається в Криму, і, зокрема, навколо Меджлісу. Вагітна дружина фігуранта справи Хізбут Тахрір залишилася з дитиною і без годувальника. Дружина і матір Вадима Сірука опинилися в складному становищі. Вони вважають, що Вадима затримали незаконно, адже під час обшуку у них вдома нічого забороненого не знайшли. Однак він і досі залишається під арештом. Еміру Сіну Куку, Енверу Бекірову, Мусліму Алієву і Вадиму Сіруку підконтрольний Росії суд Криму призначив арешт до 8 квітня 2016 року. Мне, конечно, очень тяжело говорить. Потому что статья, которую предъявили моему сыну, она незаконна. Он очень много проводил времени свободного, что у него было, проводил время со своим ребенком. Сейчас они решили завестись вторым ребенком. Он вечера он проводит с ребенком, день и ночь он приезжает поздно, уставший. Со здоровьем у него не очень хорошо, но он старается, потому что он знает, что надо семью обеспечивать. Будущее какое-то для них строить. Был распечатанный на бумажке там список с каких-то там слов, которые вот они, например, в поисковиках в компьютере вбивали, там проверяли. Собственно, книги, там какая-то вот печатная продукция, которая у нас была, там книги, какие-то газеты, чего-то такое, все у нас остались дома. В общем-то, даже не сказали слово, что он задержан. Нам сказали, что он проедет вместе с ними в отделение ФСБ Ялты для того, чтобы как-то до дачи объяснений или как-то вот так это было. Тем не менее, как только он вышел за дверь, больше мы его не видели. Почему задержали? Потому что, во-первых, потому что он мусульманин. То есть это, наверное, первая и самая основная причина. Это пугает всех находящихся здесь жителей, чтобы они не принимали ислам, потому что он у нас славянин, он украинец. А принял веру другую. Может, из-за этого, я так думаю, что, наверное, из-за этого, чтобы было неповадно другим. Это просто пугает. Асоціація репресованих народів підготувала електронну петицію у підтримку кримських політв'язнів. Петицію направлять до міністра закордонних справ Німеччини Франк-Вальтера Штайнмаєра, оскільки цього року Німеччина очолює Організацію з безпеки і співробітництва у Європі. Автори петиції вважають, Штайнмаєр повинен скористатися своїм положенням в ОБСЄ, аби вести діалог з представниками російської влади у Криму і сприяти звільненню Ахтема Чийго, Залі Асанова і Мустафи Дегерменджі. На думку міжнародних інститутів Європейського парламенту і Ради Європи, кримські татари систематично дискримінуються на півострові. Підписати петицію може будь-хто на сайті Change.org. Власниця дитячого центру «Еліф» отримала відповідь з прокуратури. Лутфіє Зудієва, власниця «Еліф», написала скаргу після того, як в центрі провели обшук. Відповідь Жанкойської міжрайонної прокуратури датована 18 лютого, але на конверті з пошти стоїть штамп 13 березня. У самій відповіді їй пояснили, що обшук провели згідно з російськими законами, отримавши від неї письмову згоду. Однак Лутфіє каже, що ніякої згоди не писала, вона взагалі була тоді на похоронах. Само приміщення орендується. Тобто для обшуку треба мати дозвіл власника приміщення, чого теж не було. В підконтрольній Росії прокуратурі резюмували, що все відповідає нормам.
Автоінспекція у Криму працюватиме цілодобово, а за українські номери не штрафуватимуть до липня. Про це заявили у Кримській дорожній інспекції підконтрольній Росії та прокурор Російської адміністрації Криму Наталя Поклонська. Рішення не стало сюрпризом. Кримчани більше місяця намагаються переконати окупаційну владу півострова, що змінити всім номери до квітня нереально. Если человек не успел пройти всю перерегистрацию, то на первый, на протяжении 3 месяцев после уже вступления в силу новых нормативов никто привлекать к реальной ответственности, к административной не будет. То есть будут для начала приниматься предупредительные меры, то есть меры предупредительного характера. Ну а потом уже, если совсем не будут оформлять, переоформлением заниматься, тогда уже будут наказывать к административной ответственности. У Криму на тиждень обмежать електропостачання. З 19 по 26 березня планується зниження подачі електроенергії з Росії до 250-380 МВт. Це пов'язано з ремонтними роботами по будівництву енергомоста з Кубані, кажуть в Крименерго. Обмеження торкнуться малого і середнього бізнесу, електротранспорту та інших споживачів, які не є стратегічно важливими і соціально значущими для окупаційної влади півострова. До Криму приїде російський президент Владимир Путін. Відвідає завтра півострів, аби буцімто ознайомитися з будівництвом мосту через Керченську протоку. Про це повідомляє сайт глави Росії. Також Путін проведе оперативну нараду з питань соціально-економічного розвитку Криму і Севастополя. У Феодосії двірники не отримали обіцяної зарплати і знову вийшли на акцію протесту. Деякі з них працюють на підприємстві цілими сім'ями, і для них зарплата – єдине джерело доходу. З січня двірники не отримують оплату за свою працю, при цьому виходять і прибирають місто. 18 лютого під час колективної акції протесту начальник управління міського комунального господарства і природокористування Олексій Лєдєнєв публічно пообіцяв людям виплатити заборгованість до кінця місяця. Обіцянку не виконав. Сьогодні сума боргу становить близько 3 мільйонів рублів. Я в 3 магазинах должен деньги за продукты. Мне уже иди отсюда. Уже все, за свет надо заплатить, за это. Я сейчас дадите эти копейки, которые нам чуть-чуть там подкидывают, для того, чтобы наши штаны не упали. А у нас нет сил голодными работать. Ну, даже по телевизору показывают наш. Докладывал Задолженности нету. и сказал, что задолженности по зарплате нету. Что-то, кому-то доверить. Задолженности по зарплате нету. Можно я хотя бы хоть слово скажу? Нам надо не слово, нам надо деньги. Ну сейчас, подождите, у меня в машине в багажник, наверное, полный денег, я, наверное, сейчас вытащу и вам их отдам. Ну, Человек вы же даже не этот хотите обещал, послушать, да. что... Уже обещал. Через 2 недели человек этот Через 2 недели обещал. Вы же уже написали, Оксана. Результат что? Нет, а мы все, Еще предложения какие? До этого дела. Путину писать, Кроме того, что зарплату, а люди не получают. И что вы поете сейчас стоите? Мы не выйдем на работу до тех пор, пока вы не выдадите я не заработную могу вас плату. принудить выходить на работу. У нас проблема, чтобы город был чистый. Правильно. А ваша проблема нам за это заплатить. Правильно, поэтому я еще раз повторяю, что И мы свою смотрите... проблему, несмотря на то, что нету денег, решаем. Город чистый. И за это я еще раз говорю, вам хвала и Спасибо, на благодарность. хлеб не намажешь. В Росії бюджетників зобов'язали прийти на концерти «Крим наш». Про це в своєму блозі написав депутат Ломоносовського району Москви Дмитро Мартиненко. Він повідомив, що в п'ятницю 214 бюджетників його району підуть мітингувати замість виконання своєї роботи, за яку сплачуються бюджетні гроші. За його підрахунками, з усіх районів Москви набереться близько 28 тисяч бюджетників. Через втрати їх робочого часу збитки держбюджету складуть приблизно 20 мільйонів рублів. За інформацією ресурсу «Коза Прес», листи з проханням забезпечити явку на мітинг, присвячений річниці приєднання Криму, отримали також керівники підприємств у Нижньому Новгороді. В Росії заборонили автопробіги. Держдума прийняла, а президент підписав поправки до закону про заборони і мітинги, за якими автопробіги і наметові табори тепер потрібно узгоджувати. Інакше штраф для громадян до 300 тисяч рублів, а для юридичних осіб – до 1 мільйону. Автомобілісти вважають, в Росії більше немає легальних способів проводити масові акції без узгодження з владою. Мы сейчас должны с любой фигней соглашаться, которую они там себе напишут.
Работы-то все равно нету. Платить никто не хочет, ничего. Ну, экономика-то ниже плинтуса уже. Они смотрят, что было на Украине, видят, что использование автомобилей внесло довольно большую лепту в дело Майдана. Они проецируют вот эти страхи собственные на Россию, где, в общем, совсем другая повестка дня и совсем другие проблемы. Под их понятие массового мероприятия теперь попадают свадьбы, похороны, клубные поездки на рыбалку. Вчора пішла з життя молодша сестра відомого кримсько-татарського письменника Дженгіза Дахжи Айше Дахжи. Її поховали сьогодні в селі Ескіорда, Лозове, Сімферопольського району. Про її смерть повідомила головний редактор газети «Яни Дюнья» Зіра Бікірова. Вона написала, найбільшою мрією Айше Дахжи була зустріч із старшим братом, з яким вони розлучилися в роки війни. Але це не сталося. Вони спілкувалися лише телефоном, а побачили один одного завдяки фільму телекомпанії ТРТ. Відомий кримсько-татарський прозаїк Дженгіз Дахжи більшу частину життя провів у Великобританії, де й помер. На його прохання тіло привезли до Криму і поховали його в рідному селі Кизилташ, Краснокам'янка, під Ялтою. Ayşe, İmsotay kız aydı getir atlanayım adıma. Dağlar geçip düşeyim men annemin katıda. Dağlar geçip bu vatanın merkezine karayım. Annemin kovancı bergen gözlerine karayım. Dayı annem sağ olganda insanoğlu koralmaz. Annem bilen osken yürek hiçbir vakit yorulmaz. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.